Здрасте. А я до вас. У мене до вас вопрос. Мені треба ваш совет. Про шоу-бізнес наш, сядьте. Такі інтересні новини, треба, щоб ви, значить, прокоментували. Дві секунди, ну сідайте, ну що ви мені не розкажете? Бізнес. Ой, цей бізнес, не то слово. Треба так тримати з бізнесом, давай. Що я погано чую? Знаєте таку півіцу Світлану Лободу? Кого? Лобода. Не знаю. Така цікава. Світлана Лобода скриває від всіх свою дочку. І? Що робить? Скриває ребенка. Це ж вона як в тюрмі, виходить, та дочка? Не знаю. Ну так що? Ну і що, це нормально? А хіба в неї дочка? Сідай. У неї ж син. Я не цікавлюся творчістю Лободи. Мені більше цікавить інші. Хто? Леонтьєв? Ні в якому разі. Ні? У нас на Україні дуже багато, велика кількість талантів. Ну а що ж має таке статись, щоб вона скривала, нікому не показувала? Щоб не злазили. Щоб не злазили? Ну, булавочку поцепили. Може, вона страшна, дочка-то? Ну, почему? Для каждой матери ребенок очень красивый. Ну, а что не показывать? Не знаю, это у нее спросите. Так, что мы там говорили? Лобода – цыганка. Я думаю, что да. Да? Из-за этого она скрывает дочь. Ну, цыгане, они же очень своеверные. Ну, бачите, у каждого свои заморочки. Вот, да. Да? А что вы не знаете? Так, мені кажеться, цигані самі кого хочуть обчистити. Ну, то вони обчистять, а своє вони все скривають. Все своє ношу з собою? Звісно. Багато зарубіжних зірок не показують своїх дітей, або показують за дуже великі гроші. А, то вона може заробити? Може вона заробити хоче, хто її знає. А може просто страшненька? Я взагалі думала, що в неї син. Да? А може це така дочка, що на сина похожа? Не цигані, знаєте, там не розпознаєш. Де барона, де баронеса? Дитинка страшненька. Ні, я не поки думаю, маленька, що... там не дуже видно. Не видно дуже. До це як виросте, вже буде понятно. Да, да. Ну, мама, звісно, не красуня. Мама не красуня? Не красуня, да. А що, вам не нравиться, да? Ні, ну така. Іскусственна, да? Фактично, я ніколи по телевізору не бачила. Да? А що ж должно произойти, щоб от ні, ні в коєму случае не покажу? І не переведи, Господи, конечно, об этом страшно думать, что какая-то аномалия. Всяке буває, діти рождаються. Сонячні діти бувають. Да, ну, да. Да. У этой же... У Лоліти. У Евеліни Бльоди. Да, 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 да. Да. Так что тут может, вариантов может быть очень много. Но во всяком случае, раз она не показывает, значит, что-то... Есть на то причина. Конечно. А вы показываете свои? Конечно. Внучка у меня. Ви дуже вдало запитуєте, бо ми люди іншого покоління, у нас інші смаки. Ні, ну так нам і цікаво, які у вас смаки. От. Ну смаки у нас такі, що зараз молодь... Дурнувата? Ні, я б не сказала дурнувата. Молодь, можливо, розумніше, ніж ми колись були. Тому що змінився час, змінились можливості, можна дивитися. Ми кіно бачили, знаєте як? Раз. От дівчина дуже. Вас красива. Угу. Гляньте, ви хоч знаєте це? Це ж Лобода і стоїть. А як же? А то ми не знаємо Лободу.